The aggressor has already dramatically failed. Ukraine has resisted the attack and is fighting back successfully. And why that? First and foremost, because as a free society, Ukraine can count on the unquenchable bravery of its million women and men. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз. Хто цинічно і неприкрито готував новий поход на Росію? Непомірні амбіції, високомерія і вседозволеність – неизбежно оборачиваются трагедиями. Именно в этом причина катастрофы, которую переживает сейчас украинский народ. Он стал заложником государственного переворота и сложившегося на его базе преступного режима его западных хозяев. Thank you.